Вітаю усіх, хто до нас приєднався з черговим випуском новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла. Електропостачання не буде з 9 до 13 години. На вулиці Богдана Хмельницького 35, 37, 39, 41, 43. На вулиці Качали 7 та на вулиці Барвінських 16 і 18. Розповіла прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. П'ятнадцять дітей за цю добу народилося у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися четверо хлопчиків і одна дівчинка, повідомила медсестра Наталія Ятищук. У перинатальному центрі матері і дитини народилося 10 дітей, 5 хлопчиків та 5 дівчат, повідомила акушер Оксана Острожинська. Тернопільський рятувальник Святослав Зведенюк здобув перше місце в обласних змаганнях «Найсильніший пожежний рятувальник Тернопілля». Змагання відбулись учора, участь у них взяли 105 осіб. 21 команда змагалася за міжнародним форматом «Firefighter Combat Challenge», що означає бойовий виклик пожежника, як це було, дивіться далі. Стартували рятувальники на базі управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Протягом 7 годин учасники змагатимуться у кількох видах змагань – це індивідуальні, особисті, парні тандеми та естафети. У кожній команді по 5 рятувальників. Учасники мають виконати спеціальні завдання на швидкість, розповідає головний суддя змагань Назар Міщук. Це робота реальна, наближена до подій, до тих ситуацій, які виникають в нас в роботі повсякденного життя. Захисник в бойовому одязі і спорядженні, в засобах індивідуального захисту органів дихання, в апаратах повинні пройти дистанцію. Це по висоній драбині, піднятися в вікно третього поверху, підняти далі вагу, яка має приблизно 19 кілограм, положити її відповідно в умовний ящик, спуститися на низ. У цьому виді змагань ударами кувалди потрібно перемістити балку вагою 72,5 кілограми на відстань 1 метра. Погасити уявну пожежу та перенести 80-кілограмового потерпілого манекен на безпечну відстань, а саме 30 метрів. Едуард працює рятувальником 3 роки. На змаганнях представляє аварійно-рятувальну частину. В формі в бойовці, це і включеним апаратом, це і важко, бо дихалка забивається, що ти так дихаєш спокійно, а коли ще апарати, в тебе легені м'язи, легені ще задіюються, це в два рази складніше, ніж так просто пробігти в футболочці чи в шортах. Більше бойовка, 30-40 кілограм, то все, ще на собі треба вино тягати. Воно цікаво, і виносливість, і сила, і в роботі воно дуже... Ну, азарт іде. Зведенюк Святослав із 2-ї пожежно-рятувальної частини. 9-й раз бере участь в обласних та всеукраїнських змаганнях рятувальників. Брав участь з 2016 року. Це Київ, Рівне, знов Київ і був в Львів. Це формат змагань, як я знаю, наші колеги Рівне і Київ вже займалися раніше ним. А потім воно вже пішло по Україні, коли вони внесли в свою лепту на те, щоб розповсюдити. Це Firefighter Combat Challenge. Таке прийшло в нас зі Штатів, з Канади. Польща, можливо, там займається, чесно, я не знаю. А, так, займається. Їздили ми на змагання туди. Тобто це світовий формат. Правда, в нашій федерації на то немає, але я думаю, все якби... Михайло Боровий працює у 12-й пожежно-рятувальній службі у Теребовлі. Відносно складно, враховуючи ту ситуацію, що дуже сильні вправи, випробування, великі дистанції, важкий наш потерпілий і особливо підйом по висовній драбині. Але з іншої сторони, це наша робота, розумієте? І навіть чи потерпілого видягнути, чи піднятися по висовній драбині, ми це використовуємо практично на кожному виїзді пожежі. Так що, повірте, це дуже важко. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За підсумками змагань, перше загальнокомандне місце отримала команда Гусятинського району, друге – у Теребовлянського району, третє здобула команда Заліщицького. Firefighter Combat Challenge – змагання з професійної підготовки пожежників, що фінансується з федерального бюджету Сполучених Штатів Америки та проводиться за сприяння університетів на базі фізіологічних досліджень у галузі охорони здоров'я, розповів головний суддя змагань Назар Міщук. За його словами, ці змагання стали міжнародним спортивним турніром. Участь беруть пожежники з усього світу. Основна мета, каже Назар Міщук, сприяти фізичній підготовці пожежників. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні по області Тернополя хмарно з проясненнями, без опадів, вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 22 до 24 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.